Так працівники служби автомобільних доріг встановлюють перед мостом знак про обмеження швидкості 50 кілометрів. За 100 метрів від нього знак, що обмежує проїзд мостом автомобілів вагою більше 24 тонн. До цього на мосту діяло обмеження для вантажівок до 30 тонн, каже Дмитро Площенко. Тут не тільки ми ставимо обмеження на вантаженні на мости, а ще й швидкість, тому як швидкість, досить велика швидкість, дає динамічні удари. Тому ми ставимо перед самим на під'їздах до мостів обмеження швидкості 70-50, а іноді і 30 км в час, згідно рекомендацій організацій, які обстежили на мости. Говорить, за дотриманням водіями обмежень, як і за всіма правилами дорожнього руху, слідкуватиме поліція. Ваговий пункт на самій автомобільній дорозі у нас стоїть, це наш передвіжний ДП Кіровоградського облавтодора. І, я думаю, таким чином буде контролюватися. Водіїв, які порушуватимуть обмеження, штрафуватимуть, каже начальник сектору безпеки дорожнього руху патрульної поліції. За порушення вимог дорожніх знаків передбачена адміністративна відповідальність за частиною першою статтею 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф, там штрафні санкції 255 гривень. За допомогою обмежувальних знаків хочуть зберегти стан мостів. Нині грошей на їхній ремонт немає, говорить речниця служби. Через брак коштів багаторічний не фінансувалося так, як треба. Ремонти не проводилися і вік мостів десь 40 і більше років. Відповідно, що на той час були одні навантаження і норми, зараз вони в рази виросли, тому зношуються набагато швидше. Нещодавно проходило комісійне обстеження планове, і відповідно до висновків цього обстеження були розроблені оці обмеження. Каже, для орієнтування водіїв перелік мостів та обмежень, які на них діють, є на сайті служби доріг. 300 обмежувальних знаків на 92 мостах служба автомобільних доріг встановить до кінця березня. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.